Медичний гелікоптер незабаром буде в Закарпатті, аби стати у нагоді медикам для швидкої доставки пацієнтів. Уряд підтримав створення єдиного аеромедичного простору в Україні. У квітні на постійне чергування заступила льотна бригада авіаційної системи МВС. Пілотною стала Львівщина, а до цієї осені запрацюють і у всіх інших областях країни, у тому числі й у Закарпатті. Для гірських районів краю це буде дуже актуально. Він буде базуватися у нас на постійній основі, він буде обслуговуватися львівською бригадою територіально, але він буде постійно знаходитися тут. Так що це дійсно значно підвищить шанси людей бути вчасно доправленими в складних ситуаціях до потрібних медичних закладів. Перелік станів, які можуть надаватися аероавіацію, скажімо так, для пацієнтів. Зокрема, це і дорожньо-транспортні пригоди, коли треба негайно доправлення пацієнтів до нейрохірургічних чи лікарень швидкої допомоги. Це і фактично для розвитку трансплантології, коли щодо донора або реципієнта, потім порушення мозкового кровообігу. Тобто фактично це такі стани, де потребує на протязі години-двох вирішення питань доставки. 55 вертольотів отримає система авіаційної безпеки МВС у рамках українсько-французького контракту. Угоду уряди підписали ще у 2018 році за ініціативи глави МВС Арсена Авакова на суму понад півмільярда євро. Поставку гелікоптерів ухвалила і Верховна Рада. Проте не всі народні депутати від Закарпаття підтримали це рішення. Зокрема, не голосував колишній міністр МНС Віктор Балога.